Розділ другий. Імператор Ліліпутії в супроводі багатьох вельмож приходить подивитися на автора в його ув'язненні, опис особи та одягу імператора, щоб навчати автора їхньої мови до нього призначено вчених. Його лагідна поведінка здобуває йому ласкаве до нього ставлення. Кишені його обшукують і відбирають шаблю та пістолети. Олівер вийшов зі своєї оселі і побачив, що до нього наближається імператор з пишним почтом. Він майже на ширину мого ніктя вищий за першого ліпшого зі своїх підданців, і саме це мусить викликати у глядача особливу пошану до нього. В імператора різкі мужні риси обличчя з австрійською губою і орлиним носом. У нього оливкового кольору шкіра, ставна постать, пропорційні частини тіла, руки та ноги, граційні рухи і велична постава. Він не такий уже молодий, має 28 років і 9 місяців. Королює щось із 7 років, і королює щасливо та здебільшого переможно. Щоб краще бачити його, я ліг на бік. Його обличчя було тоді на одному рівні з моїм. Він стояв ярдів за три від мене. Потім я не раз брав його на руки і тому не можу помилятися в моєму описові. Його вбрання було дуже звичайне та однобарвне і являло собою щось середнє між азійським та європейським одягом. На голові мав він легкий золотий шолом, прикрашений самоцвітами з плюмажем. На випадок, коли б я звільнився, він тримав у руці, щоб захищатися, витягнений з піхов меч, в три завдовжки. Піхви та держала його були всіяні діамантами. Голос імператора верескливий, але такий ясний і виразний, що я добре чув його навіть стоячи на повний зріст. Дами і придворні були розкішно вдягнені, і місце, де вони стояли, нагадувало розстелену на землі спідницю, гаптовану сріблом і золотом. Його величність раз у раз звертався до мене. Я відповідав йому, але ні він, ні я не розуміли один одного. Тут же було багато священників та юристів, судячи з їхнього одягу, яким велено було розмовляти зі мною, і я говорив до них усіма мовами, які знав хоч трохи, зокрема німецькою, голландською, латиною, французькою, іспанською, італійською, але без наслідків. Через дві години імператор і почет повернули до міста, і я залишився сам під доглядом великого загону солдатів, що мали охороняти мене від настирливості, може, і лихих вчинків черні. Йорба безцеремонно тиснулася навколо. А коли я сидів біля дверей свого будинку, деякі наважилися навіть вистрелити в мене, і одна стріла мало не влучила мені в ліве око. Полковник наказав схопити шістьок за водіяк і визнав за найкращу карту віддати їх зв'язаних у мої руки. Підштовхувані тупими кінцями солдатських списів, злочинці наблизилися до мене. Я взяв усіх їх у жменю, а потім, поклавши п'ятьох із них у кишеню мого камзола, вдав ніби хочу з'їсти живцем шостого. Бідолаха відчайдушно репетував, а полковник і офіцери дуже хвилювалися, особливо побачивши, що я видобув з кишені ножика. Та я хутко заспокоїв їх, бо приязно дивлячись на полоненого, розрізав ножем мотузки, якими його було зв'язано, і обережно пустив на землю. Він одразу втік. Так само зробив я і з іншими, дістаючи їх одного по одному з кишені, і побачив, що моя великодушність справила гарне враження на солдатів та народ і дуже прислужилася мені згодом при дворі. Тим часом імператор скликав державну раду для визначення подальшої долі Гулівера. Під час тривалої дискусії висувалися різноманітні пропозиції. Дехто з представників влади навіть наполягав на страті небезпечного велетня. Урешті-решт Олівера вирішили не позбавляти життя, і імператор видав з цього приводу спеціальний наказ. Відтак найближче до столиці села мали постачати велетню їжу, 300 кравців, шиту йому модний одяг, а 600 ліліпутів щодня йому прислужувати. Крім того, до Гулівера відрядили шістьох видатних учених, які мали навчити його ліліпуцької мови. Після трьох тижнів навчання герой уже міг спілкуватися з імператором. Перші слова, які я вивчив, висловлювали моє бажання, щоб він ласкаво повернув мені волю і їх, схиливши коліна, я повторював щодня. Як я зрозумів, імператор відповів, що це справа часу, що розв'язати її він може тільки по згоді з радою, і що я мужу люма скелмін песо Дезмарлон емпосо, тобто мушу заприсягтися жити в мирі з ним і його державою. Проте він обіцяв, що зі мною поводитимуться цілком пристойно і радив заслужити своєю поведінкою симпатію до себе з боку його імператора і його підданців. Він просив, аби я не ображався, коли б він звелів спеціальним чиновникам обшукати мене. У мене, мовляв, напевно, є зброя, що мусить бути небезпечна, якщо відповідає розмірам такої колосальної особи. Я відповів, що його величність може заспокоїтись і що я ладний роздягтися тут таки перед ним і повивертати всі мої кишені. Усе це я переказав почасти словами, а почасти на мигах. Імператор відповів, що, згідно із законами держави, обшук зроблять двоє його чиновників, і додав, що зробити його він знає. Вони можуть лише з моєї згоди та з моєю допомогою. Отже, певний мого благородства та справедливості він з довірою передає їх мені до рук. Все відібране в мене буде повернене, коли я повертатимусь додому, або буде куплено за цінами, які я сам маю встановити. Взявши в руки обох чиновників, я поклав їх спершу в кишені мого камзола, а тоді в усі кишені, крім двох, для годинника та одної потайної, якої я не хотів давати обшукувати, бо в ній лежало кілька дрібних, потрібних тільки мені речей. В одній із жилетних кишень був мій срібний годинник, а в другій гаман з кількома золотими монетами. Ці джентельмени, маючи при собі пера, чорнило і папір, склали докладний список усього, що бачили, а закінчивши роботу, попросили пустити їх на землю для доповіді імператорові. Акт, що подали вони про наслідки обшуку, перекладений мною згодом англійською мовою, був дослівно такий. По-перше, у правій кишені камзола чоловіка-гори, ми якнайпильніше обшукавши, знайшли тільки шмат цупкого полотна, якого вистачило б укрити як килимом парадну залу вашої величності. У лівій знайдено величезну срібну скриню з таким самим віком, що його ми, обшукувачі, не могли зрушити. Ми попросили підняти віко, і один з нас, влізши всередину, опинився по коліна в якомусь поросі, що, злетівши вгору до наших облич, змусив нас обох довго чхати. У правій кишені жилета виявлено величезний стос білої тонкої речовини, як три людини завтовшки, обв'язаний грубим канатом і вкритий чорними знаками, кожен у півдолоні завбільшки, що їх ми смиренно дозволяємо собі вважати за літери. У лівій кишені лежала якась машина з дванадцятьма довгими палями на спинці на зразок огорожі перед палацом вашої величності. Гадаємо, що ним чоловік гора розчісує собі волосся, але ми не питали його про це, бо порозумітися з ним дуже важко. У більшій кишені з правого боку його середньої покришки, так я перекладаю слово ранфуло, яким назвали мої штани. Ми побачили порожній залізний стовп з людини завбіршки, з'єднаний зі шматком дерева ще більшого розміру. З одного боку стовпа випиналися величезні шматки заліза, вирізані у вигляді дивних фігур, призначення яких ми не знаємо. Така ж машина була і у лівій кишені. У меншій правій кишені лежало кілько круглих, плескатих речей з білого та червоного металу різного розміру. Білі зроблені, здається, зі срібла були такі важкі та великі, що ми з товаришем ледве підняли їх. У лівій кишені були два чорних стовпи неправильної форми. Нам важко було дістати їх верха, коли ми стояли на споді його кишені. Один з них, здавалося, зроблений з суцільної брили, а на верхньому кінці другого була якась біла кругла річ, зо дві наші голови завбільшки. У кожен зі стовпів закладено величезну сталеву пластину, яку ми змусили його показати нам, бо боялися, чи не небезпечні то знаряддя. Він витяг їх і сказав, що у своїй країні однією з них він зазвичай голить собі бороду, а другою ріже страви. Там же були ще дві кишені, куди ми не могли війти, і які він називає годинниковими. Вони являють собою два великих розрізи в його середній покришці, дуже стиснуті черевом. З правої кишені звисав довгий срібний ланцюг з якоюсь чудною машиною, що лежала на дні кишені. Ми звеліли йому видобути те, що було прикріплено до цього ланцюга, і воно видалося кулею внизу срібною, а зверху зроблено з якогось прозорого металу. На прозорому боці ми побачили чудні знаки, розташовані колом, але доторкнутися до них не змогли, бо нашим пальцям заважала та прозора речовина. Він прикладав машину нам до вух, і ми чули безперервний шум, як от водяного млина. Уважаємо, що то якась невідома тварина або ж його Бог. Схиляємося більше до останньої думки, бо він запевняв нас, наскільки ми могли зрозуміти, бо висловлює він свої думки дуже погано. Що не робить майже нічого, не порадившись із ним. Він називає це своїм оракулом і каже, ніби воно показує йому час кожного його чинку». З лівої годинникової кишені він вийняв сітку з рибальські не від завбіршки, але зроблено так, що відкривається і закривається вона як гаманець і править йому за нього. Усередині ми знайшли кілька монет із жовтого металу, котрі, якщо воно справді золоті, мусять мати колосальну вартість. Обшукавши пильно з наказу вашої величності всі його кишені, ми помітили навколо його поперека Через зі шкіри якоїсь велетенської тварини. З правого боку на ньому висіла довга шабля, у п'ятеро довша за середній людський зріст, а з лівого торба або ладівниця з двома відділеннями. У кожнім із них умістилося б троє ваших підданців. В однім відділенні було багато куль з людську голову завбільшки, з дуже важкого металу. Щоб підняти їх треба великої сили. У другій лежала купка чорних зерняток, доволі дрібних і легких, які ми брали по 50 штук у жменю. Тут точно перелічено все, знайдене на тілі чоловіка гори, що поводився з нами чемно, з великою пошаною, гідною представників вашої величності. Підписано і закріплено печаткою 4-го дня 89 го місяця щасливого королювання вашої величності! Вислухавши цей список, імператор у вишуканих, щоправда, висловлюваннях запропонував мені здати йому деякі із зазначених речей. Насамперед він назвав мою шаблю, піхви, усе, що було при них. Я казав уже про мою потаємну кишеню, якої не помітили обшуковачі, де лежали окуляри. Ними я через слабкість своїх очей іноді користуюся. Кишенькова підзорна труба та кілька дрібничок. Вони не становили ніякого інтересу для імператора, і через це я вважав, що маю право не показувати їх, боячись до того ж, аби мені їх не попсували чи не загубили.